В Україні живе майже 69 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них понад 63,5 тисячі зростають у сімейних формах виховання. Приблизно 4 тисячі проживають в інтернатах, а ще понад тисячу навчаються в професійно-технічних навчальних закладах. У середньому за рік в нашій країні сиротіє 10 тисяч дітей. Про це розповів гендиректор Директорату розвитку соціальних послуг та захисту прав дітей Міністерства соціальної політики Руслан Колбаса. Але це не просто цифра. За кожною з них стоїть доля дитини. Обов'язок суспільства – не бути байдужими і брати участь у дитячому вихованні і реабілітації. Одним із фондів, що прагнуть це робити, є «Святителі Луки». Святителя Луки, ну, это придумал друг, кардиохирург, ну, вот он к маленьким деткам, он сам удочерил девочку. Удочерил, как бы, и вот так вот он начал помогать этим. Его знают в городе, он кардиохирург хороший, сейчас в клинике Амосова работает. Зараз його місію продовжують друзі. Вони домовляються з дитячими установами і дарують малюкам необхідні речі, іграшки та смаколики. Среди нас есть предприниматели, есть врачи, есть юристы, есть художники. И каждый вносит свою лепту. То есть появилась такая идея, что чтобы детей с какими-то, скажем так, нюансами, да, социализировать по максимуму. Поэтому вот на данный момент мы на постоянной основе приходим, рисуем. Під керівництвом професійного художника проходять уроки малювання. Ці заняття розвивають у дітлахів дрібну моторику рук, сприяють швидкому засвоєнню кольорів, тренують пам'ять, розвивають увагу і уяву, а також покращують логічне мислення. Волонтери, які відвідують дітей, приймаються їхньою долею, намагаються їх втішити та допомогти. Мені подобалася одна дівчинка, я договорилась вже, що я буду к ній приїжджати в гості, ну, як-то дозировано, щоб ребенок не змог ко мені привикнути, як би сильно. Но мені дуже захотілося сповнити її мечту. Вона поділилась, що вона хоче який подарок на Новий рік. І от тому я так розтрогалась, що вона не хоче, як інші діти, дорогі подарки. А вона хоче звичайну куклу Барбі і машинку звичайну, і конфети. Волонтери зізнаються, під час занять із дітьми важко не розчулитися. Треба максимально зосередитися на діях, які допоможуть дитині реабілітуватися. На самом деле у меня стоит ком в горле, хочется плакать, потому что я понимаю, что всех не спасти, да, но кому-то можно помочь. Я ощущаю себя человеком, просто нормальным человеком. Я считаю, что это просто нормально. У спеціалізованому психоневрологічному дитячому будинку «Сонечко» будуть раді будь-які ваші допомозі. Але насамперед, зараз діткам потрібні фрукти. Вони, як і всі, потребують вітамінів. Заклад розташований за адресою проспект Добровольського, 149/5. Не випита чашка кави – це кілограм смачних вітамінів для дитини. Ділитись неважко і навіть приємно.